поводу свого північного союзника. Але ви знаєте, західні політики чомусь зовсім іншої думки щодо Януковича, до президента Януковича. Вони взагалі, багато із них говорять, що пан Янукович змінився, він не той, який був 5 років. І навіть своєю поїздкою в Москву він все-таки підкреслював інтереси України, не тільки Росії. І першою його поїздкою за кордоном був все-таки Брюссель. Ну, бачите, європейська політика є дуже пов'язана із російською політикою. І європейці дуже бояться зміцнення впливу України в Європі. Я думаю, що це один із факторів те, що вони будуть працювати з любим президентом України, те, що є таким. Скажіть таке, ми знаємо, що уряд у відставці, коаліція як такої в парламенті більше не існує. Навіть 6 членів з блоку фракції Тимошенко проголосували проти самого прем'єра.